Всім привіт! 100% житній хліб на заквасці. Найпростіший і надійний домашній рецепт. Потрібна лише активна житня закваска. Якщо у вас її ще нема, це не проблема, було б бажання. У описі під відео ви знайдете посилання, як виростити житню закваску або пшеничну левіто мадре. Також посилання на телеграм-канал, де можна замовити вже готову закваску. Вам залишається тільки підгодовувати її. Хліб на заквасці – це просто, смачно і корисно. Для опари відібрав 170 г закваски, додав 150 мл води кімнатної температури та додаю 50 г житнього борошна. За допомогою ложки розмішую до однорідної консистенції і залишаю опару при кімнатній температурі на 2-3 години, або до моменту, коли вона збільшиться удвічі. Це може статися й швидше, залежно від температури в приміщенні. Пройшло 2 години, температура в кімнаті приблизно 27 градусів. Опара чудово піднялася у 2 рази. Тепер додаю 320 г житнього борошна, 8 г солі та 150 мл води кімнатної температури. До речі, я використовую закваску відразу з холодильника. Просто дістаю і замішую. Все чудово працює. Зазвичай до цього рецепту я додаю ще житній солод або житню пасту. Але сьогодні обійдусь без цього. Просто покажу, як легко приготувати корисний житній хліб. Не у всіх є солод чи паста, тож про це в інших відео. Тісто замішую дерев'яною лопаткою, завжди так роблю для житнього хліба. Воно тягуче, наче пластилін. Пишу приблизно 3 хвилини, поки не стане однорідним. А якщо вам важко мішати лопаткою, замішуйте руками або використовуйте тістоміс. Ось таке по консистенції виходить тісто, як бачите, замішую все в одній мисці. І опара, і основне тісто. Далі трішки змащую форму олією. Якщо у вас немає форми, можна сформувати заготовку на листі для запікання, застеливши його пергаментом. Як сформуєте, такої форми буде хліб. При формуванні змащуйте руки чи ложку водою, тому що тісто дуже липке. Тільки не заливайте водою, а допомагайте водою при формуванні. Переклав усе тісто у форму, і з такої кількості виходить одна хлібина вагою приблизно 700 грамів, можливо трохи більше. За допомогою ложки вирівнюю тісто. Як я вже казав, ложку змочую водою. Так працювати набагато легше і тісто добре формується. Накриваю форму і залишаю за кімнатної температури приблизно на 3 години. Або допоки тісто не збільшиться удвічі. Але повторюся, усе залежить від температури в приміщенні. Якщо тепло, процес іде швидше. Якщо прохолодно, може тривати всі 3 години. У мене зазвичай підходить за 2. Випікаю у розігрітій до 250 градусів духовці 15 хвилин. Потім знижую температуру до 200 градусів і випікаю ще 25 хвилин. Дістаю хліб, виймаю з форми. Поки хліб ще гарячий, за бажанням можна змастити його поверхню для глянцевого вигляду. Зазвичай для цього використовують крахмальний розчин, але я змащую вершковим маслом або маслом кхі. Щоправда, роблю це не завжди, це не обов'язково. А якщо готую такий хліб для квасу, то точно нічим не змащую. Залишаю хліб мінімум на 2-3 години охолонути та стабілізуватися. У мене вже пройшла ніч, чудова поверхня, скоринка глянцева, як бачите. Розрізаю. Хліб не липкий. І ще, хліб випечений на 100% житньому борошні не буває повітряним і пухким. Він завжди ось такий, щільний. Якщо будете додавати житній солод, то хліб буде ще й темнішим. Ну і звісно, матиме більш виражений солодовий аромат. Але це вже на любителя. Він, звісно, смачний та корисний. Ну а з магазинним я навіть і порівнювати не буду. Тож, друзі, якщо для вас важливо, який хліб ви їсте, вирощуйте закваску або купуйте її і випікайте корисний хліб на заквасці для себе та своєї родини. Посилання на закваску в описі під відео. А якщо рецепт був вам корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та коментуйте. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.